Долучаємо до нашого марафону Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні! Пані Оксана, вітаємо вас! Героям слава! Доброго вечора! З народним депутатом Олегом Синютко щойно обговорювали ситуацію, зокрема, з підготовкою наших міст до можливих масованих ракетних атак. Ну і, зокрема, йдеться про кількість бомбосховищ і про їхню якість. Так, ну і відповідно хотіли би вас розпитати і ваше бачення. Розуміємо, що Асоціація міст України аналізує прицільно подібні речі. Зокрема, насамперед розпитати хотіли б вас про ситуацію у Києві. Зокрема, що на вашу думку, хто відповідає? Військово-цивільна адміністрація, міська влада і так далі. Ще раз вітаю всіх. Ну, в першу чергу, якщо говорити про Київ, найбільші співчуття людям, рідним, близьким, хто втратив зараз людей, тому що це саме головне, саме дороге, для чого влада існує, захищати людей. На жаль, вони загинули, а так не мало би бути. Хто відповідає? Ну, єдиний, хто приїхав туди на місце в Києві, це був Віталій Кличко, тому що він обраний цими людьми, і він відчуває свою відповідальність за все місто, за все, що в місті відбувається. І ми знаємо, які кошти величезні перераховує місто в райони райдержадміністраціям для того, щоб вони облаштовували укриття. Разом з тим, в Києві все набагато простіше розділити, якщо говорити про відповідальність, тому що є військова адміністрація, коли указом президента 68-м, я навіть дивилася номер, створювали військові адміністрації взагалі в 2022 році, то прямий обов'язок військових адміністрацій – це захист цивільного населення, цивільний захист населення. Це безпосередній обов'язок військових адміністрацій. В жовтні минулого року був призначений керівник військової адміністрації міста Києва, і це його безпосередня відповідальність. Це те, що стосується Києва. Те, що стосується загальних правил, норм закону, законодавства і кодексу цивільного захисту, і закону про місцеве самоврядування, то ми повинні розуміти, що є. Є орган, який контролює відповідність об'єктів цивільного захисту, і це центральний орган виконавчої влади. Сьогодні це Міністерство внутрішніх справ, яке займається цивільним захистом населення. І цей орган зобов'язаний контролювати належність, відповідність об'єктам цивільного захисту тим нормам, які існують в законодавстві. Це одна частина. Є інша частина, є органи місцевого самоврядування, які згідно з зміненим минулого року законом так само беруть на себе відповідальність по допомозі органам цивільного захисту, державним органам цивільного захисту, допомагати в облаштуванні. І дійсно громади всі, хто скільки може, як може, облаштовують ці приміщення, але для нас з вами, як для мешканців, треба розуміти, що не всі бомбосховища є бомбосховищами. Дуже часто є об'єкти цивільного захисту, які не відповідають найвищим критеріям безпеки. І це для нас з вами важливо розібратися. Наш підвал, він який? Він захищає від бомб чи він захищає тільки від рештків ракет? Це ми повинні зрозуміти. В Києві це Київ цифровий, на мапі ти можеш подивитися. В різних містах різні такі зроблені мапи, де можна з'ясувати або в управляючого, або в ОСББ. Але треба самому для себе зрозуміти, чи сюди треба бігти ховатися, чи все-таки шукати справжнє бомбосховище, тому що ракети є ракети. І пані Оксано, дивіться, а навскидку, наприклад, беремо стандартну Хрущівку, так? Ну і я так розумію, що часто можна побачити оголошення. От ваші підвали, це можете використовувати як тимчасове сховище. Тимчасове сховище – це краще, ніж бути на вулиці або в автівці, це однозначно. Але станом на сьогодні ми, на жаль, знаємо, що велика кількість будинків мають підвали, які не є 100% тими бомбосховищами, про які ми з вами вміємо думати. Це є одна частина. А є інша ще частина. Сьогодні органи місцевого самоврядування шукають рішення для тих споруд, які не мають власних підвалів взагалі жодних. І близько від них немає ніяких місць, де можна було б облаштувати такі об'єкти.
є виробники, які будують, щось роблять таке там, я не фахівець в будівництві, да, але говорять про те, що це може бути як захист, звичайно, не як бомбосховище, але у нас немає жодних нових, не радянських стандартів, які на рівні центральної влади надали, затвердили і дали можливість будувати або реконструювати щось. У нас немає сьогодні, у нас все залежалось тільки від Радянського Союзу, ще з Другої світової. Пані Оксано, бачу, що з'явилася власна інформація про те, що в міському застосунку Київ цифровий. З'явилася офлайн-мапа бомбосховищ. Власне, нею можна користуватися онлайн. Для цього достатньо, коли є доступ до інтернету, один раз зайти в застосунок. І потім мапа автоматично завантажиться в фоновому режимі. І теж жителі столиці зможуть інформувати, скаржитися на укриття на бомбосховища, якщо вони, наприклад, зачинені. Класно, що таке, що з'явилося. Шкода, що тільки зараз, після минулої ночі, після цього випадку учорашнього. Але питання, що таке мало би бути, напевно, у всіх великих містах України, як мінімум, власне, найбільше у тих, які піддаються частішим обстрілам, то зрозуміло, що Київ, але це теж є і Дніпро, і Миколаїв, і Херсон, ну, Харків, звісно, Одеса. Питання теж в тому, скільки за останніх 15 місяців, від моменту, коли вже стало зрозуміло, що загроза не просто якась ефемерна і можлива, а дуже навіть реальна і вбиває, в Україні збудували укриттів? І в яких містах? Я вам дуже дякую за питання, але знову ж таки, я щойно говорила про це. Сьогодні для будівництва укриттів немає нових державних стандартів. Тобто держава не дала сьогодні для будівельників нових вимог для того, як можна будувати укриття. Більше того, сьогодні в державному бюджеті кошти, які закладені на захист населення, не використовуються, не надаються субвенцію місцеві бюджети для того, щоб вони робили легкі об'єкти цивільного захисту. Ті самі зупинки, все це органи місцевого самоврядування роблять виключно під власну відповідальність на центральному рівні, стандарти до сих пір не затверджені. Тому говорити про будівництво нових об'єктів, на жаль, ми дуже умовно можемо. Ми говоримо зараз про те, що органи місцевого самоврядування, як в основному власники майна комунального, які використовуються як бомбосховище, або приватні власники просто чистять, приводять до належного стану, облаштовують приміщення для того, щоб люди могли там знаходитися. Держава умов для цього, на жаль, не надає. Ну, власне, зараз бачу, що центр і схід оголошена повітряна тривога. І, власне, от в цих людей зараз питання, куди бігти. Пане Олеже, питання до вас. Чи можете ви якось простимулювати колег разом, проговорити, і щоб, власне, на 16-му місяці повномасштабної війни скласти якийсь такий от, власне, план, які мають бути сучасні укриття, де їх можна будувати, і виділити, звичайно, потрібно на це кошти, і реалізувати. Так. Треба. Розуміємо, що, можливо, варто було би кооперуватися з тими чи іншими будівельними компаніями, наприклад, міста мали би вписувати в ті чи інші інвестиційні проекти якісь зобов'язання, ну, щоб вони робили щось посилене, так? Ну, складна дуже історія, але потрібна без сумніву. Навіть якщо не цього року, воно може знадобитися через пару років, так? Тому що Росія, знаєте, це як стихійне лихо, тобто вона не прогнозована. Ну, передусім про Київ. Міська влада Києва, яку очолює міський голова Віталій Кличко, виділила за оцей період часу, за 15 місяців, 1,2 мільярда гривень районним адміністраціям на те, щоб вони побудували бомбосховище. Скільки з цих грошей використано і побудовано бомбосховищ? Я так зрозумів, ноль. І цілком логічно сьогодні міський голова Києва запитує Офіс президента, яку відповідальність понесуть ці чиновники, які були призначені. Тут не питання про політичну приналежність. Те, що вони слуги народу, були б вони представники іншої політичної сили, не питання в тому. Вони призначені як високопосадовці з надзвичайними повноваженнями в умовах воєнного стану. Вони повинні за це відповідати. Гроші у них були. Міський голова Києва про це сьогодні дуже чітко заявив. Тому мені видається, що
ще раз кажу, відповідальність дуже конкретних людей, дуже конкретних посадових осіб повинна обов'язково бути. Друге, про будівництво бомбосховищ. Їх просто треба будувати. Їх просто треба ставати і починати будувати. Не говорити про це. От я дуже добре пам'ятаю мою розмову з високопосадовцем Львівщини, коли от я на один день приїхав з Києва до Львова, і декілька речей, які з власного досвіду я поділився. Куди, на мою думку, будуть завдаватись удари на Львівщині першочергові, що треба відкрити, і де у нього сейфі знаходяться пакети, про що він не знав взагалі, не зрозуміло, які пакети, чому. Я йому кажу, з півночі можливий наступ. Починай будувати фортифікаційні споруди. Коли я почув, що немає техніки, при тому всьому, що купа будівельних фірм, знаєте, я зрозумів, що біда справжня. Тому питання професійності тих людей, які сьогодні виконують функції уповноважених держави, є питанням дуже і дуже важливим. І сьогодні ми кличемо на засідання парламенту представників уряду не для того, щоб їх насварити, не для того, щоб якось з'ясовувати стосунки, для того, щоб підказати їм. Ми маємо сьогодні зв'язок з людьми, ми відчуваємо на місцях, що найбільше потрібно. То ми вам хоч скажемо, бо ви ж не їздите до людей, ви ж не спілкуєтесь з людьми, то ми вам скажемо про те, що потрібно зробити, на що заакцентувати увагу. Знаєте, скільки раз звітували за період, чи були на розмові представники уряду в парламенті? Ноль. От і вся відповідь на питання про відповідальність і можливості. Оксана Продан з нами на зв'язку, радниця голови Асоціації міст України. Пані Оксано, просили, щоб ви прокоментували щойно озвучене народним депутатом Олегом Синюткою. Я можу з паном Олегом погодитися в тій частині, що якщо говорити про Київ, то дійсно величезна сума виділена на 10 районів. І об'єкти освіти і об'єкти охорони здоров'я, вони знаходяться у власності райдержадміністрації відповідних тих районів, водних чи інших. І ті суми не освоєні, знаєте, як у чиновників це говорять, не освоєні, не використані для облаштування сховище. Тому сьогодні наше завдання з вами зробити все для того, щоб на завтра в усіх абсолютно громадах були відкриті і облаштовані бомбосховища, укриття, щоб кожен з нас міг вибрати, куди йому йти в разі повітряної тривоги, і щоб ми могли розуміти, де безпечніше, де швидше, і пам'ятали про те, що буквально декілька хвилин треба на те, щоб добратися до цього бомбосховища, і часто вибирати треба між захистом і швидкістю так само буде. Просто треба це знати, розуміти і унеможливити в майбутньому абсолютно всі громади. Мова не тільки про Київ, мова йде про всі міста, де сьогодні державна влада нічого не робить для того, щоб допомогти місцевому самоврядуванню захищати мешканців. Щодо відкритих укриттів, це теж стосується цілої України, чи це тільки Київ наразі матиме цілодобово відкриті укриття? Ті укриття повинні бути, згідно з законом, повинні бути відкриті в момент повітряної, в момент тривоги. Люди мають мати доступ до всіх бомбосховищ, до всіх укриттів. Але для цього ми повинні з вами розуміти, що власнику орган центральної влади або його територіальний підрозділ повинен надати інформацію, що так і так, ти є власником такого-то приміщення. Це приміщення має використовуватися за законом як укриття. Тобто власник повинен бути повідомлений про те, що він є власником укриття, і про те, що він відповідає за те, щоб його відкрити і забезпечити це укриття. Наскільки я знаю, сьогодні ні в Києві, ні в інших громадах така робота не велась. І власники на свій страх, розсуд, ризик, на свою совість роблять і облаштування, і ключі передають в ОСББ, і управляючим компаніям, або самі забезпечують доступ відкриття, коли це потрібно. Але з другого боку, є ще така річ, як приватна власність. Так, і може бути той чи інший власник не надто сумлінним. От, пане Олеже, як бути за таких колізій? Наприклад, пані Оксана змоделювала ситуацію так, що якщо власники почують,
А є такі власники, можливо, їх небагато, які не почують, або вони там зберігають щось таке безцінне, на їхню думку. Та ні. Щоб двері вибивати? Та ні. Є ще така річ, яка називається воєнний стан. І воєнний стан регламентує цілий ряд процесів зовсім-зовсім по-іншому. В тому числі і можливості стосовно використання приватної власності для військових цілей. І тут питання в професійності влади. Тобто є закон, який дуже чітко говорить, що будь-яке майно, якщо воно використовується для воєнних цілей, для захисту і оборони держави, воно може бути вилучено. А тут мова йдеться взагалі не про вилучення. Мова йде уже про те, щоб використовувати з потрібною метою. Це мова йде абсолютно не про проблему законодавчу чи нормативну. Мова йде виключно про професійність чиновників, про знання ними законодавства і, що найгірше чи найголовніше, бажання працювати професійно і для людей. Дякуємо вам, пане Олеже. Олексанютка, народний депутат України, в нашій студії з нами на зв'язку Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.